60 років тому в Рівненській області був ліс, але ліс вельми незвичайний. У ньому були знайдені стихійні ями з каменем, з яких люди вручну видобували щебінь для місцевих доріг. Сьогодні це гігантське родовище називається Рафалівським кар'єром, який розтягнувся на 93 гектари. Це родовище розробляє підприємство ПАО «Рафалівський кар'єр» групи «Луцьк-Автодор», одного з лідерів дорожньо-будівельної галузі. Щебінь і базальт, видобуті на кар'єрі, користуються великим попитом як в Україні, так і за кордоном. Їх постачають в Польщу, Росію, Латвію, Естонію та інші країни ближнього зарубіжжя. Матеріали закуповують будівельні компанії, щоб створювати якісні дороги, будувати будівлі і розвивати інфраструктуру міст. Добувати щебінь компанії допомагає техніка Volvo CE. Ми тут працюємо десь так в півтори зміни, то там в наших кар'єрах там люди працюють у три зміни, у дві зміни. Техніка використовується на всі 100%. Ну, якби вона не може стояти, вона мусить працювати. Процес виробництва щебеню складається з 6 етапів. Спочатку знімають шар лісової породи, потім забурюють отвір та підривають породу. Volvo завантажує її у самоскид і доставляє на завод дроблення та просіювання. Після просіювання щебінь розподіляється на різні фракції по міліметрах. Продукція використовується в усіх видах будівництва та для виготовлення мінеральної вати для утеплення будинків. А це Томашгородський щебеневий завод. Рівненська область. Це так званий завод-мільйонник, здатний виробляти більше 1 мільйона тонн щебеню на рік. Це основне місце роботи Volvo EC480. Він легко завантажує 25-тонний самоскид. За 10 років він жодного разу не ламався, а з його появою швидкість навантаження зросла втричі. А це Volvo L120. Він працює серед гірських порід та допомагає завантажувати готовий матеріал у вагони перед відправленням на будівництво доріг. Ну, Volvo – хороша машина, все робить. Це легке управління, все. Техніка зроблена для людей. Працювати приємно. Кондиціонери – все добре. Він 8 років, як часи. Оператору Volvo комфортно, освітлення хороше, кондиціонер є. Техніка в керуванні дуже легка, потужна, працює швидко. Техніка використовується що літом, що зимою. В будь-яку погоду ніколи не підводила. Багато років тому керівники групи «Луцьк-Автодор» вирішили використовувати тільки довговічну, надійну техніку та віддали свою перевагу Volvo CE. Ми осознанно вибрали Volvo. Чому? Поясню. Вони відпрацювали на 100%. Дуже легкі в управлінні, дуже виносливі машини, високопроизводительні. Сьогодні машини Volvo працюють без перебоїв і поломок по 16 годин на добу, вносячи свій внесок в розвиток Луцьк-Автодору та всього регіону загалом. Директор Луцьк-Автодор скромно каже, що наймасштабніші проекти ще попереду. Вже на наступний рік планують будувати нові дороги на Волині, а далі – перехід до будівництва автобанів. Парк Volvo – це надійний тил, з яким легко розвиватися.